Доброго дня. Ми, Лубенське ТРО, потребуємо допомоги для збору на ремонт автомобіля. Даний автомобіль вивіз з Бахмута з бойових дій багато кількість людей. Сильно постраждав від наметного обстрілу. Окрім того, що автомобіль пошкоджений уламками і вийшов двигун зі строю. Даний автомобіль потребує значного ремонту, щоб повернутися в зону бойових дій і служити далі людям. Тому, якщо є можливість допомогти фінансово, будь ласка. Номер карти буде закріплений в дописі.